Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Зайна. Доброго здоров'я вам! На дворі зима, а в хаті тепло. І пахне чимось смачним і духм'яним. А це просто наварили борщу або зварили капусняк. Чому наш капусняк так гарно пахне? Та тому, що його варять обов'язково із пшоном. Пшоно. Мабуть, без цього пшона не було б у нас смачної каші, смачного капусняка, не було б здорових козаків, не росли б добре діти, хворіли б люди на багато захворювань. І остеохондроз, і катаракта, і хвора печінка, порушена кровотворна функція печінки, якби не було пшона. Не працював би кишківник, не росли б добре зуби. І саме головне, не бачили б добре очі. Ви думаєте, чому курчата так добре полюбляють пшоно? Та вони не хочуть, щоб у них була куряча сліпота. А хіба ж ми люди? Хіба ми вороги собі? Хіба ми хочемо, щоб падав зір? Ось саме тому в країні і готують смачну гарбузову кашу не з рисом заморським, а з нашим українським пшоном. Круп'янки начиняють пшоняною кашею. Кашу варять з молоком, з олією, з цибулею. Козаки варили завжди кулешу. Навіщо ж вони її варили, оту кулешу із пшона? Хіба не можна було зварити якусь іншу страву? Та вона найсмачніша була, найдухм'яніша. Додавали ще туди кришеник сала, та цибулю, та морквинку, та ще корінців, петрушки чи селери. Та варили таку кулешу, що козаки себе почували дуже добре. Скільки наші козаки перемагали ворогів. Заслугою великою в цьому була кулеша. Українська наша кулеша. Пшоно – дивовижний продукт. По-перше, налагоджує функцію шлунка. Тобто тонізує шлунок, підвищує кислотність. Часто чую, наїлась пшоняної каші, така згага, така печія пече. Підвищена кислотність. І що ж мені тепер робити? А кашу люблю. А що робити? А взяти наварити чаю із м'ятою або з мелісою і попити чай днів 2-3. Печія пройде, потім знову можете зварити кашу пшоняну та й скуштувати. І печії вже не буде. А якщо вже зовсім запікає печія, то тоді ви знаєте, що у вас є картопля. Почистили картопельку сиру, потерли її, вичавили сік і 1-2 ложки соку картоплі випили, та й печії немає. Тобто понизилась кислотність. Все ж у вас під руками. Все ось тут є. Пшоно дійсно таки тонізує шлунок, тонізує кишківник. Пшоно налагоджує кровотворну функцію печінки. Ось чому діти прибігають з вулиці, ті, що їдять пшоняну кашу, звичайно, кулешу їдять, прибігають з червоними щічками. Гемоглобін нормальний. Печінка працює нормально, де взагалі всі кровотворні органи працюють дуже добре від пшона. Пшоно лікує дітей від паразитів. Так? 1 столову ложку пшона треба покласти у півсклянки води, розтерти його добре, настояти, а потім дати дитині оту водичку випити. І ви знаєте, тікають паразити, тікають від пшона. А ще пшоно лікує катаракту, тому що усуває
той вичищає, тобто чистить кришталик, якщо там є наліт. А це буває навіть тоді, коли людина травмувала голову або око, і виникла катаракта, і навіть більмо виникає на оці. Ось саме тоді і допомагає пшоно. Не цурайтесь, пшона. Варіть кашу, кулешу, лікуйте свою печінку, шлунок, відновлюйте зір, усувайте солі білі. Тому що пшоно лікує остеохондроз, тобто виводить солі, фосфати, трипельфосфати, карбонати, ті, що на борошно схожі, пшоно виводить їх. Тому що добре допомагає працювати ниркам, налагоджує солевий обмін в організмі. Якщо ваші діти, коли я прошу, дайте дитині пшоняної каші, а ви кажете, що дитина не любить, значить ви неправильно зварили. Пшоняну кашу треба добре зварити, розварити її і додати масла. Пам'ятаєте приказку? Маслом кашу не зіпсуєш. То це про пшоняну кашу йдеться. Це про неї. Треба додавати або молоко, або ж сметанку, або олійку, або масло, або просто насмажити цибульки із салом і шкварками і додати до пшоняної каші. Тоді каша добре засвоюється, тоді вона смачна. І тоді вона корисна дуже, якщо вона зварена. Якщо ви не доварили кашу, а вона така напівціле, напівсире зерно, пшоно, то, звичайно, воно буде завдавати шкоди і шлунку, і кишківнику, і згага буде пекти. Від розвареної каші рідко коли пече згага. Так що, шановні господині, вмійте годувати і до столу подавати. Годуйте дітей пшеняною кашею, і апетит у них буде нормальний, і печінка буде працювати нормально, і в дітей буде сильний імунітет. Ось саме тут він і знаходиться. Не тільки в шлунку і в кишківнику, а ще й в тих стравах, які ви подаєте до столу. Годуйте дітей пшеняною кашкою. Якщо дитина не хоче, от ви кажете, не хоче дитина і все, то додавайте до супу. Візьміть щобту пшонця та й покладіть до супу. Та й нехай воно звариться там. І дайте той супчик дитині, або борщик, або іншу якусь страву із пшоном. І дитина, навіть не підозрюючи, що вона споживає пшоняну кашу, чи пшоняний відвар там, чи супчик, вона буде їсти дуже добре. Пшоно зробить свою гарну справу. А ще в Україні поширений не рис, а поширена пшениця, з якою ми варимо кутю завжди. Три куті. Щедра, багата, голодна кутя. Спочатку багата, потім щедра, потім голодна. І ось ми варимо із пшениці. Пшениця потрібна. От ви знаєте, тричі людина наїсться куті. Це ж таке здоров'я для організму. Спочатку треба пшеницю обідрати. Ну, раніше із ячменю та пшениці варили кутю. А тепер хто з чого хоче. Хтось варить із рису, каже, що це кутя. Можливо, десь вона і кутя. В Україні традиційна кутя із пшениці та ячменю. Треба ці пшеницю і ячмінь обідрати, потовкти, а потім замочити, нехай помокне. Поставити варити, зварити, а потім обов'язково на кутю варять узвар. І ось з тим узваром додають до куті горіхи подрібнені, родзинки, ізюм. Додають мак, потовчений мак, розтертий в макітрі, додають мак. А ще до куті додають обов'язково меду. Але дають так пікантно, так трошки, щоб кутя була і солодкою, і смачною, і в той же час не переборщити, не передати куті меду, щоб вона не була приторною, щоб вона була приємно, солодкою, смачною. Споживайте кутю, іноді навіть господині варять кашу із пшениці. Якщо так захочеться, аби шлунок обволікала, пшеничні зерна мають дуже велику силу на шлунок. Правда, лікуються пророщими зернами, але взимку, коли варять кутю, це теж лікування.
бачите, традиційне лікування. Куття передавалась там по традиціях, і тому ми обов'язково готуємо кутю. І ще я хочу сказати про гречку. Уроди, Боже, гречку, чорною та рогатою. Так співають на весілля, взяли собі невісточку, хорошою та багатою. Хіба можна без гречки прожити будь-кому, навіть тим же людям, у кого цукровий діабет. Як би вони понижували цукор, як би вони лікували судини. А ви знаєте, що у діабетиків найважливіше – зберегти судини, щоб ноги ходили, щоб очі бачили, щоб сітківка була нормальна, здорова, аби кровообіг був у сітківці нормальний, то у гречці є рутин. Рутин, який допомагає судинам бути еластичними, здоровими, чистими, налагоджується кровообіг. Отже, гречка. Для діабетиків одна столова ложка подрібненої гречки або сечки подрібненого зерна, або ж борошна навіть, на склянку кислого молока або кефіру. Звечора покладіть гречку, налийте кислого молока і поставте, нехай настоюється до ранку. А вранці це перший сніданок діабетика. Саме такі сніданки і допомагають нормалізувати цукор. Ось саме так, шановні мої діабетики. Можете робити собі ліки із гречки теж, відварювати чайну ложку гречки у склянці окропу. Теж дуже чудово от відварити гречку, але краще брати квіти гречки. Чайна ложка квітів гречки подрібнених. На склянку окропу заварили і по чверті склянки 4 рази на день. Із гречки раніше робили, дівчата робили пудру із квітів гречки. Гречку давали тим, у кого хворі ноги, тим, у кого хворі очі, тим, у кого виникали розриви судин або геморагічний васкуліт. Ось коли ви дивитесь на своє тіло і бачите, що у вас виникли такі червоні ягідки, червоні калинки. Ви кажете, що то родимі п'ятна, плями. Ні, то не родинки, то лопнули ваші капіляри. Ось саме тут лікувати геморагічний отой васкуліт допоможе вам гречка. Більше страв і гречки. З гречки. Тим більше, що я вам раджу вживати її навіть ось такою. Коли ви вибираєте гречку, купляєте, то беріть не темну, а беріть світлу. Темна гречка, вона вже прожарена або пройшла якусь термічну обробку. А ота світла, зелена, то якраз та цілюща і корисна гречка, з якої ви можете приготувати багато страв і навіть ліки. Бо ж дуже я хочу, щоб ви, споживаючи їжу, були здоровими, щоб це була запорука вашого здоров'я. Смачно, гарно, вміло приготовлена їжа. Споживайте все, смакуйте і будьте здорові, бо саме цього бажаю вам я, ваша Наталія Земна.